У Запоріжжі невдоволені батьки на кілька годин заблокували рух автотранспорту. Що відбувається у місцевій школі і чому терпець дорослих увірвався? Про це наші кореспонденти. І так кілька годин. Нервують водії, нервують пішоходи. Перейти дорогу невозможно. Третій клас, а ми водимо, тому що ми боїмося відпускати дітей. Конфлікт виник через пішохідний перехід на вулиці Юності, що в одному з мікрорайонів Запоріжжя. Терпець людей увірвався, коли кілька днів тому тут в черговий раз просто на зебрі збили дитину по дорозі до школи. Я лично тільки була в лікарні, я бачила стан дитини. Дитина приоткриває очі, плаче, болить голова, їй роблять укол, засипає. Більшість з учасників акції – батьки учнів 88-ї школи, розташованої поруч. Вимога проста – встановити світлофор та покласти навколо школи лежачих поліцейських. Ми почали дану ініціативу років 6-7 назад. Це відписки з різних організацій, починаючи з адміністрації обл, райадміністрації, заканчивая поліцією і другими службами, ну, допустим, там, дорожним департаментом. Це відкази по нашим прошенням. Встановлення таких об'єктів на цій ділянці дороги недоцільне, відповідають чиновники. А цей знак дорожний закрит деревом, його не видно, що там. І нет ні одного знака школи, діти. Діти, ні одного знака, ні з одної сторони, ні з другої сторони. Якщо до них не дослухатимуться, батьки погрожують масштабнішими акціями. В п'ятницю буде масове перекриття, буде от цього, от того і от тут. Якщо до п'ятниці ніяких не буде дій. Давайте ми зараз не будемо ставити умови співробітникам поліції, що ви будете перекривати. Ми розуміємо вашу проблему, давайте її вирішити цивілізовано. Місцеві чиновники обіцяють вирішити питання. Следующую сессию будем просить деньги срочно на установление светофорного объекта. Все. Я сейчас только мы, районная администрация, мы бюджетная как бы организация. Мы можем только заказать, а депутаты могут дать. Лише після почутих обіцянок люди звільнили дорогу для машин. Тепер чекатимуть рішення міськради. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя.